Дозвольте представлю, Ігор Ніколаєв, завідувач кафедри історії України, доктор історичних наук. В нашому прямому ефірі. Доброго ранку. Дякую, що завітали, що знайшли час. Отож, тема актуальна, цікава, не повністю досліджена. Про це поговоримо. Все ж таки, причини. От які, на ваше переконання, реальну мету ставило перед собою тодішнє радянське керівництво, депортуючи татар із Криму? Я б хотів би сказати, що етнічна карта Криму після закінчення Другої світової війни, починаючи і в період Другої світової війни, вона зазнала достатньо істотних змін. Тому що з населення Криму, яке нараховувало 1 200 000 у 39-му році, у 45-му році залишилось там близько лише 350-400 тисяч. І це втратили майже повністю єврейське населення, також німці, кримські татари. Що хотілося б сказати? Друга світова війна, вона стала трагедією для багатьох народів, і в тому числі для кримських татар. Ну, депортація кримських татар, вона проходила з 18-го, розпочалась травня і закінчилась 20 травня. Ну, серед причин, які безумовно причини, через які їх взагалі депортували, якими мотивувала радянська влада свої дії, це колабораціонізм кримських татар та їх допомога окупаційній нацистській владі. Тобто, що вони з німецькими окупантами так співпрацювали? Ну, звичайно, звичайно, да. Це була головна причина, через яку взагалі їх депортували. З точки зору, знову ж таки, радянської влади. Радянської влади. Деякі історики зазначають, що дійсно справжньою причиною було те, що радянська влада готувалася до війни з Турцією і тим самим чином розчищувала територію. Як ви можете прокоментувати цю причину? Ну, взагалі, Турція була нейтральною країною в період Другої світової війни. Але керівництво Рейху вело достатньо такі тісні переговори з Туреччиною для того, щоб вона встала на бік, знову ж таки, Рейху. Взагалі, ну, є така точка зору, що можливо, тим більше у кримських татар багато зброї, ну, це взагалі, це і стрілкова зброя на руках залишалось, і взагалі, ну, як би так сказати, є така, знову ж таки, точка зору, що переговори Турції з Рейхом могли, точніше, Рейха з Турцією, могли стати успішними, і тоді етнос кримських татар знаходився на прикордонній території, і це був етнос, який потенційно був на боці ворожого етносу. Ну, знову ж таки, тут ситуація була така, наприклад, з німцями, яких, знову ж таки, з півдня України депортували у 41-му році, які потім стали фольксдойчими, але ж, ну, знову таки, ви розумієте, у дуже короткі терміни часу, скільки там Севастополь звільнили 9 травня 44-го року, рішення про депортацію кримських татар вже було прийнято 11 травня 44-го року, а сама депортація, знову ж таки, через тиждень. Тому тут, знову ж таки, каскад подій такий, що так, дійсно, досліджувати. А ще зазначалося, що таке воно не примусова депортація була, а начебто як порада така кримським татарам, куди їх депортували, і що змінилося в Криму, зрештою, без татарів, от коли їх депортували. Непримусовою важко назвати, тому що ну, зазначається там були, в деяких, там були конкретні терміни часу взагалі і на збори. Це від 5 хвилин до півгодини. Знову ж таки, можна було брати конкретні речі, тобто речі це не більше 500 кілограмів на велику татарську родину. І ця депортація була проведена за 3 дні, ну, повністю було вивезено кримсько-татарське населення. Крім того, не треба забувати, що на фронті воювало приблизно 8, близько 9 тисяч кримських татар. І вони, коли повернулися з фронту у 45-46 році, їх також направили до Узбекистану. Ну, там були окремі випадки, ось, ну, тільки що, да, ось, йшов про Ахматса хана Султана, це двічі герой Радянського Союзу, це уславлений льотчик, да? Ну, йому, ну, там ще кілька було випадків, кому, ну, до Криму не дозволили, звичайно, не дозволили повертатись, але кому дозволили не жити в містах, куди депортували кримських татар. Їх депортували у достатньо важкі умови. Це, ну, більшість їх була депортована до Узбекистану на спецпоселення. Ще одна частина була депортована до Таджикистану, Казахстану, це більш-менше. Трошки татар було, ну, там, тут, там кілька тисяч, до Марії АССР, але переважний відсоток до Узбекистану. Плюс треба ж розуміти, що
спецпоселення – це дуже важка річ. Це людина, яка знаходиться на спецпоселенні, вона не має права на вибір роботи. Також вона не має права на вільний виїзд спецпоселення, тому що до 54-го року це був достатньо жорсткий, це достатньо жорсткий карний злочин вважався, тому що якщо два рази тебе ловлять, ну перший раз це там були терміни більш адміністративного характеру, це там 15 діб, але коли другий раз поспіль тебе ловили на тому, що ти без дозволу залишав межі спецпоселення, то до 20 років ув'язнення, там теж дуже важкі терміни. І плюс треба сказати, що умови проживання в тому ж Узбекистані у татар були вкрай важкими. І взагалі тут трагедія навіть депортації, якщо брати людський ресурс, вона заключається саме в тому, що в період голоду 46-47, якраз в період 44-45 приблизно 20%, а депортували близько 200 тисяч татарів. 20% татар за 3 роки вони вмерли якраз внаслідок голоду, хвороб, внаслідок, ну, взагалі необлаштованості. Наслідки, скажімо, взагалі. Да. Дивіться, 5 вересня 1967 року вийшов указ про реабілітацію, начебто татар. А як це реалізовувалось насправді? От, начебто все було предписано, що це була реабілітація повна, 100%. Як було насправді? Ну, їм поверталися всі громадянські права. Ну, треба сказати, що поверталися всі права, крім можливості повернення до Криму. Я зрозуміла. СБУ за керівництва, зокрема, Наливайченка, намагається по-новому дослідити історію українських татар. На вашу думку, наскільки повно описані ці події в українських підручниках з історії? Можливо, щось треба доповнити, а щось ні, на вашу думку. Прокоментуйте, будь ласка. Я хочу сказати, що історія – це взагалі така наука, яку доповнюєте. Це не математика, це 2 плюс 2 є 4. Да? Кожна подія, вона має величезний джерельний пласт. Ну, тут навіть доповнити. То можна просто сказати, що ось 200 тисяч, да, людей було депортовано. І кожна людина – це кожна окрема доля. Тому навіть якщо починати досліджувати долі окремих осіб, знову ж таки, долі цих окремих осіб в контексті цієї історичної події. Тут взагалі дуже багато, дуже велика пласт роботи. Сучасні політики нині дуже часто порівнюють те, що відбувалося 44-го року, з тим, що зараз відбувається в Криму. Ваша думка з цього приводу? Ну, 44-го. От деякі коментарі з цього приводу пишуть, що ні, зараз же ж не розстрілюють, начебто людей не вивозять. А що це, змінилися методи? І взагалі, чи доречне таке порівняння, чи ні? Не знаю, є 44-й рік, це Друга світова війна. Так. Є 2014 рік, це ж таки 60 років звідти прийшло. Ну, це те ж саме, ну, знову ж таки, історія, розумієте, є принцип історизму. Кожна подія, вона аналізується якраз в контексті цих історичних умов, які існували в той проміжок часу. Тому, ну, взагалі, ну, є своя специфіка, є свої особливості у 44-му році, є свої особливості ось у новітній, да, історії України. Так. Тут, знову ж таки, кожного процесу є свої особливості. Це порівняння, воно не є доречним, от як ви вважаєте? Чи то своя історія була, а це своя новітня? Я вважаю, що це своя історія, це своя у кожної історії, то, знову ж таки, свої трагічні долі, свої судьби і... Я зрозуміла. За часів президентства Ющенка, зокрема, Голодомор був визнаний офіційно як геноцидом, а от депортація кримських татар – ні. Зокрема, на міжнародному рівні вона визнана геноцидом. От як ви можете прокоментувати це все ж таки з цього приводу? Ну, геноцид – це умисне знищення населення по релігійному, етнічному чи національній ознаці. Тому, ну, взагалі можна сказати, що окремі аспекти геноциду і ця депортація татар, вона підпадає під окремі чинники, якими можна характеризувати геноцид. І наостанок ще одне запитання, все ж таки, на сьогоднішній день, от так чи ні, відбулася повна реабілітація кримських татар чи ні? Тому що дійсно от, дослідження істориків, політологів дуже різниця в тому, у цьому саме питанні реабілітації. Ваша думка з цього приводу? В житті взагалі повного нічого не існує. Угу. Треба сказати, що, ну, якщо брати законодавчі акти, да, це і в 90-му році, коли відбулася повна реабілітація кримських татар. Ну, треба сказати, що якщо за ту подію, за депортацію, існує так. Багато. Це і українські, і акти пізнього Радянського Союзу, і акти Хрущовської відлиги, які реабілітують кримських татар. Але, знову ж таки, реабілітація – це більш ширший процес. Взагалі, це і дослідження доль реабілітованих, це і повернення, ну, ось
кожній людині взагалі, да, яка постраждала, там повернення її історичної пам'яті. Тому у більшішому процесі реабілітація ще повинна тривати, а у законодавчій площині, ну, саме по цим подіям процес реабілітації він відбувся. Ну, от, зокрема, народовське запитання, що мав на увазі президент наш, анонсуючи зміни до Конституції щодо закріплення права кримських татар на самовизначення. Як це розшифрувати? Як ви думаєте, що це означає? Ну, самовизначення – це відповідає, що це національна культурна автономія в межах їх історичних кримських земель. Я зрозуміла. Щиро дякую вам, пояснили, роз'яснили. Я нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Ніколаєв, завідувач кафедри історії України, доктор історичних наук.